Вітаю! Сьогодні у програмі «Класна робота» будемо говорити про новини освіти. Здоров'я дитини – найважливіший скарб. Мало хто буде з цим сперечатися. Наша малеча проводить у школі від 5 до 7 годин щодня. Здорове та повноцінне харчування – одна із основних і необхідних умов навчання. Їх дотримуються у 6-й та 4-й вінницьких школах, де понад місяць тому запровадили пілотний проект із нової системи роботи їдальні. Три види гарячого гарніру, кілька м'ясних, страв, сирники, запеканки, чай, компот, какао, повноцінний обід вартістю максимум 15 гривень. І все це не їдальня Верховної Ради України, а їдальня Вінницького навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа номер 6». Пілотний проект під кодовою назвою 5+5 працює у навчальному закладі вже близько місяця. І першим, і найголовнішим його результатом стало те, що 90% школярів, навіть старшокласників, харчуються нині саме у шкільній їдальні. Зміни у системі роботи назрівали давно, адже кухарське обладнання переважно ще радянське, а фінансування – мізерне. Учні молодших класів, особливо другої зміни, холодну кашу залишали на тарілках, з'їдаючи в кращому випадку шматочок сардельки. Старші діти паслись у найближчих магазинах та забігалівках. Пілотний проект показав, що все можна змінити і покращити. До бюджетних 5 гривень батьки додали ще 5 власних, і результат не забарився. Раніше було менше страв, діти не було такого великого вибору, дитині в принципі не було чого вибрати. Харчувалися чуть менші порції були. Зараз порції стали більше, асортимент страв збільшився. За 5 гривень для перших і четвертих класів, які виділяє бюджет, це було недостатньо. І не секрет, що ціни ростуть не тільки в нашому місті, області, а взагалі по Україні. Тому ми вирішили запропонувати проект під робочою назвою 5+5. Тобто харчувати дітей перших і четвертих класів за 5 гривень міського бюджету, додаючи 5 батьківських гривень. Головні дегустатори сьогоднішні страви оцінили. На мийку несуть порожні тарілки. Дуже смачно. Що вам давали сьогодні? Давали нам сьогодні огірочки квасені, кашу і м'ясо. Я люблю макарони з бурячком і Я люблю так само, тільки з пюрешкою. Після затвердження проекту два комунальних підприємства – «Школяр» та «Меридіан», які вкотре виграли тендери на харчування дітей, обрали 4-ту та 6-ту вінницькі школи для його реалізації. Розпочали із заміни обладнання. Ми замінили повністю холодильне обладнання, повністю електроплити на енергозберігаючі, ну і поставили лінію роздачі. Тут стоїть посудомоїчна машина італіянська, яка миє за 90 секунд 30 тарілок. Наші витрати десь порядка 180 тисяч гривень. Ще місяць тому Людмила Олександрівна перемивала руками до 1500 одиниць посуду щодня. Тепер справжня пані. Важку роботу виконує італійська помічниця. 25-30 тарілок вміщається, ставлю до посудомоїчної машини. Це 90 секунд тарілок машини. Температура 48 градусів, а 82 полощі. Ага, а воно сухеньке сразу виходить? Виходить сухе, гаряче. Ще одна новинка, яка до їдальні нарешті заманила старшокласників – «Марміт». Сучасна лінія роздачі з підігрівом. Це дало можливість розширити асортимент страв. Діти мають змогу замовляти перші-четверті класи за день уперед меню, а діти школи другого і третього ступеню мають змогу харчуватися завжди теплим, якісним і недорогим обідом. Нова техніка додала роботи кухарям, але вони не скаржаться. Здоров'я дітей понад усе. Для старших, ну ми зараз останнім часом готуємо великий асортимент. І гомілки курячі, і крила, відбивні, сирники, запіканки, гарніри, завжди три найменування: картопля, пюре картопляне, каша гречана, макарони вони полюбляють. З'їдають все. Кисломолочні продукти, сирники, запіканки готуємо, какао дуже люблять дітки, компоти. Міська рада теж підсобила. Подарували школі пароконвектомат. Тепер їжа і смачна, і здорова. То, що полегшило, це одно, а ще то, що це ж виходить, що дієтична їжа готується все на пару.
і котлетки, і тефтельки, і фрикадельки, все готується на пару. Але смачне, так? Ну, смачне, ну, звичайно, смачне. Смачніше, я ж кажу, то, що це здорова їжа. Виходить, що це свіженьке, дієтичне, виходить. Що то за машина, діти не знають. Головне, кажуть, готує смачно. Насправді я досі не знаю. Я питаю наших поварів і ніхто не признається. Всі кажуть, що просто це смачно, але насправді я думаю, що якісь, можливо, жарені на пару, можливо, не знаю. Але картопля варена, а от кури я не знаю навіть. Але смачно? Але дуже смачно, дуже. І головне те, що мені найбільше подобається, те, що вони завжди теплі, адже встановлені спеціальні плити, які підігрівають завжди їжу. І якщо раніше їжа була тепла просто, то зараз вона дійсно добре тепла, дійсно гаряча, можливо, іноді, це дійсно дуже смачно, додає смаку. Спочатку якось так, але потім, як скуштували, ми зрозуміли, що це справді смачно і не потрібно нікуди ходити, все є на місці. Кількість бажаючих пообідати у шкільній їдальні різко зросла. Якщо колись при старій їдальні харчувалося 30% моїх учнів, то зараз, відсотки, напевно, 65% мінімум. Головний результат проєкту для дітей – здорова їжа. До того ж, за приємну ціну. Ось цих перших 2 місяці, які пройшли на тому напруженій праці, вони дали свої результати. Більше 90% сьогодні щоденно дітей харчуються в школі. Більше того, старшокласники, хлопці показали приклад, наскільки це здорово їсти ту, саме ті блюда, які пропонує шкільна їдальня, а це щоденно 10-12 різних блюд. Вони мають уже свої якісь уподобання, вони навіть звертаються до кухарів з проханням, щоб вони на завтра їм приготували те, що вони хочуть. І потрібно сказати, що шкільна їдальня повністю йде їм на зустріч, дослуховується до дітей. І ми забрали дітей з вулиці, вони тепер не бігають по магазинам. Разом з дітками смакують шкільні страви і вчителі. Школа наша працює в 2 зміни, і я працюю в 2 зміни. І ви розумієте, що буває в першу зміну, в другу уроки, то й можна і перше, і друге. Особисто я полюбляю сирнички і сирні запіканки в нашій їдальні. Так що можна кілька разів прийти і похарчуватися. На зробленому 6-та школа зупинятись не збирається. Влітку приміщення їдальні знову ремонтуватимуть. Капітальний ремонт. Капітальний ремонт – це не просто змінили плитку, це заміна повністю електропроводки, водо, каналізаційних стоків, це часткова заміна ще обладнання, якого ми не встигли замінити в силу дефіциту фінансів. І це на літо нам такий великий шмат роботи, але ми його залюбки зробимо для того, щоб дітям було комфортно, для того, щоб вони дійсно їли здорову їжу. До того ж, пані директор розповідає, до здорового харчування додадуть і виховний момент. З 1 вересня для всіх учнів проведуть уроки столового етикету. Всі вікові категорії будуть просто проходити курс навчання. Як користуватися приборами, коли, в якій ситуації, ті самі бокали, як має накриватися святковий стіл. Ну, діти мають це все знати, не тільки дівчатка, але й хлопчики. Оскільки проєкт 5+5 має гарні результати, його планують розповсюджувати на всі навчальні заклади міста. У нас збільшився оборот, але ми ж за рахунок своїх прибутків купуємо це обладнання. Тобто зараз ми десь будемо також розширювати на інші школи. Ми знаємо, що за результатами бюджету громадських ініціатив 2017 року 2 школи, це 27-ма і 23-я, виграли проєкт, великий проєкт по оновленню харчоблоків. І зараз ми подивилися абсолютно по-іншому, завдячуючи цьому проєкту, і в кошторис проєкту включено придбання марміту, який теж покращить харчування. Ви сьогодні чули на семінарі на Раді директорів, що ми просимо долучитися всі школи до цього проєкту. Не обов'язково через придбання марміту, зрозуміло, це неможливо здійснити у всіх навчальних закладах, але будь-яким чином, розробленими певною стратегією, планами, ми будемо покращувати харчування. По-перше, збільшенням кількості меню, можливістю надати вибір чи зробити попереднє замовлення, для того, щоб діти харчувалися з великим задоволенням у наших їдальнях і батьки були теж задоволені.
Продовжує програму сюжет про практичне навчання студентів. У більшості університетів світу воно є провідним у підготовці молодого фахівця. Та й справді, хіба ж можна навчити майбутнього лікаря оперувати, менеджера продавати, а вчителя викладати без практики? Аж ніяк. Ось і для студентів Вінницького національного аграрного університету робота на землі є невід'ємною частиною здобуття освіти. Поля, які знаходяться у власності навчального закладу, використовують для вирощування нових сортів, випробування добрив та наукових досліджень. А нещодавно тут почали функціонувати студентські наукові фермерські господарства. Що це таке? Далі у сюжеті. Розвиток нашої країни багато в чому залежить від прогресивності та освіченості молоді. Саме вона нині формує основу для економічної, політичної та культурної стабільності. Одне із положень нового закону про вищу освіту – практична підготовка студентів – відіграє ключову роль у формуванні майстерності молодого спеціаліста. Для студентів-аграріїв головною запорукою успіху у цій справі є робота на земельних ділянках. Тільки власноруч посіявши та зібравши врожай, можна отримати усі необхідні знання та навички. Маємо розуміти, що для того, аби студент аграрного вузу здобував практичні навички та міг гідно працювати в подальшому і піднімати аграрний сектор нашої України вже на роботі, то він має здобувати саме практику в університеті при навчанні. Це те ж саме, що студент-медик, хірург, який ніколи не був в операційній і прийшов вже на роботу оперувати. Тобто, в принципі, це неможливо. Майже всі аграрні вузи вже стикаються з такою проблемою, що для того, аби агроному, механіку пройти практику на землі, на тому, де в принципі в подальшому людина має працювати, такої можливості немає. Саме тому завдяки сприянню керівництва нашого університету, завдяки таким тут ініціативам Міністерства аграрної політики та продовольства, і було передано в користування державні землі 12-го року, за весь період цей, з 12-го року, грубо кажучи, по 16-й, студенти мали змогу проходити практику. Минулого року у Вінницькому національному аграрному університеті почали реалізацію нового проекту. Студенти створили власні фермерські господарства, робота яких дає змогу вивчити принципи роботи на землі – від розробки бізнес-плану до реалізації врожаю. В роботі над одним проектом задіяні студенти різних спеціальностей. Кожен виконує свою роботу. Економісти розробляють плани та рахують прибутковість, агрономи визначаються із сівозмінами та культурами, першокурсник Вадим Шеремет із технікою на «ти». Каже, робота в полі приносить і результат, і задоволення. Набагато цікавіше працювати на тракторі, ніж сидіти на лекції, слухати преподавателя. Треба ремонтувати своїми руками, пробувати щось, старатися, до чогось досягнення якісь отримувати. Після навчання я надіюся, що піду в себе в селі на фермерське підприємство і буду працювати за своїм фахом. У навчально-наукових фермерських господарствах викладачі виконують функцію наставників та порадників. Викладачі та професорсько-викладацький склад нашого університету є таким дорадницьким органом, який вносить такі поради, схиляючись на свій вже багаторічний досвід для студентів. І що саме цікаве і таке саме перспективне для нашого студентства, що саме студенти складають бізнес-плани, саме студенти визначаються з тими культурами, які актуальні на сьогодні на ринках в аграрному секторі, для того, аби їх вирощувати. Студент 4-го курсу Максим Онуфрієць розповідає, у складі його підприємства – 3 спеціалісти. Має студентське підприємство кілька напрямів діяльності. Основний напрямок – це вирощування зернових культур. На даний момент має відбуватися посів. Зараз відбувається посів яру-ячменю, але на інших ділянках має відбуватися посів кукурудзи. Кукурудза – середньостилий сорт, це точніше не сорт, а гібрид, середньостилий гібрид, ФАО, якщо характеризувати 330, тобто урожайність в порядку 10 тонн для нашої місцевості дуже оптимальний і показав хороші якості. Іменно в нашій місцевості. Після того, як вже зберемо урожай, в нас є можливість його самостійно реалізовувати. Тобто не в університеті його буде реалізовувати, ми можемо самі знайти, скажімо так, шляхи для його збуту. Тобто по дорожчій ціні, скажімо, подешевше, тобто це в наших інтересах.
Безпосередньо планується здавати на елеватори, планується, так як кукурудза, вона, скажімо так, погано лежить за своєї вологості, то планується одразу, скажімо так, від комбайну. Є серед молодих науковців Вінницького національного аграрного і ентузіасти, які працюють над виведенням нових сортів, наприклад, соняшника. Метою мого проекту є виведення нового сорту вітчизняного насіння соняшника в умовах Поділля. Фактично, ми поєднуємо чоловічі та жіночі лінії, компонуємо їх, вони є вітчизняні, очікується. Ну, вражання це, звісно, це головний аспект для фермерів, але також головною метою ще є набування такого гену, як посухостійкість, тому що з кожного року опади у нас все зменшується і зменшується. Тому ось така грандіозна робота і проводиться. Студенти розповідають, саме така практична робота дає можливість не просто набути досвід, а розвивати науку. Можна пропонувати цей сорт будь-якому товаровиробнику, будь-якій фірмі. Це, по-перше, і відповідні прибутки для університету, і, по-перше, саме головне, це якби ім'я нового сорту, який буде відповідно вирощений у теренах нашого Вінницького національного аграрного університету. Аспіранти аграрного університету теж наповну використовують можливості дослідних ділянок, адже займаються науковим пошуком поглиблено. Ми якраз закладаємо наші досліди в дослідному господарстві агрономічне. Також багато моїх колег займаються дослідженням сільськогосподарських культур. Є напрямок селекції якраз на базі нашого університету і дослідному господарстві були виведені декілька нових сортів, гібридів, займаються і селекцією кукурузи, і селекцією багаторічних бобових трав, і селекцією сої. Тобто селекцією квасолі, якраз мої колеги займаються і селекцією квасолі неодноразово. Тобто вони якраз займаються селекцією для того, щоб районувати для нашої зони вирощування ті чи інші сорти, і щоб вони забезпечили максимальну врожайність і в свою чергу були стійкими до певних умов, які в нас момент є критичні. Як ви бачите, в нас зараз дуже великі проблеми з зміною клімату. Наприклад, ситуація складається не досить так, як ми звикли, тому що ми звикли до одного, але вже потрібно ці сорти гібриди районувати, трошечки приближати до цих умов, які створюються тепер. І тому це дуже важливі такі питання. Для того, аби результати досліджень були правильними, молодим науковцям необхідно дотримуватись методики їхнього виконання. Тільки в такому випадку наука принесе практичну користь сільському господарству України. Історик може користуватися книгами, економіст може користуватися книгами, ну агроном ніяк він не буде користуватися книгами. І так само механік, що він не перевірить його на роботі і як воно реально. У нас же ж не мікро якісь планальні дослідження і так далі. У нас же ж широкомасштабні польові дослідження, і тому нам потрібно мати, де їх проводити. І тим паче, що в методиці досліджень також є такий момент, що ділянка повинна бути історично сформована. Що це означає? Що ми повинні знати, що вирощували на цій ділянці 3 роки тому, 2 роки тому, 5 років тому і так далі. А тому і ці всі показники, які потрібні, наприклад, сівозміна. Деякі культури вирощуються в монокультурі. Це все вже сформовано на цих ділянках. І кожен знак вже має конкретне місце, на якому він в цьому році буде сіяти, в наступному році буде сіяти, тому що це все потребує методика. Якщо ми не будемо використовувати, воно не буде нести такої цінності і доцільності. Саме такі підходи та практичні методи навчання застосовують в усіх провідних університетах світу, наприклад, в Америці. У всіх університетах, саме таких як Iowa State University, вони всі мають науково-дослідні ділянки. Вони мають теплиці, землі, на яких вони саме от впроваджують свої досліди. Вони досліджують те, що є актуальним, те, що є цікавим. Mm-hmm. Так само ми хочемо перейняти європейський досвід та досвід Сполучених Штатів Америки для того, щоб просто бути на рівні. Вони дуже багато зусиль вкладають саме в розвиток енергетики, так само розвиток біотехнологій. Більша частина кукурудзи, саме Айова, це така кукурудзяна столиця світу, можна сказати, більшу частину кукурудзи вони використовують і переробляють її в біоетанол та додають до палива. Тобто вони шукають шляхи вирішення проблеми, яка може настати через найближчі 20, 30, 40 років.
то вони хочуть повністю відмовитись від використання нафти, газу та повністю перейти на альтернативні джерела енергії. Для України це особливо важливо позбавитись цієї енергетичної залежності. Тому саме студенти мають працювати на землях, студенти мають впроваджувати свої досліди, тому що як-ніяк майбутнє України – це студенти. Ця молодь прагне бачити свою країну процвітаючою. І поки що вони повертаються з-за кордонів, аби продовжити навчання у рідному аграрному. За допомогою викладачів налагоджують співпрацю з великими компаніями, які виділяють для студентських досліджень насіння та добрива. Молодь розповідає, фірми зацікавлені у випробовуваннях своїх сортів в умовах Вінниччини. Ми хотіли зайнятися вирощуванням кукурудзи, а саме гібридом ДКС-4014 ФАО-310. Отже, цей гібрид – один з тих гібридів, який якнайкраще підходить для вирощування саме в кліматичних умовах лісостепу. І також компанія Monsanto – це один із світових лідерів біоінженерії та біотехнологій рослин. Вони нам запропонували безкоштовно 10 гібридів Декалп, які ми також мали дослідити для формування кращого розуміння, що ж і як краще вирощувати. Кукурудза та бобові – перспективні культури, які нині приносять гарний прибуток. Оскільки ще не така значна частина у нас техніки, ми прив'язані до невеликих, незначного обсягу різних культур. Зазвичай, якщо то у нас йде озима пшениці, яку ви можете спостерігати на даному полі. Крім того, у нас з ярих культур – це у нас де ярий ячмінь. Після того у нас йде соняшник, посіви соняшнику, посіви кукурудзи, як я вже відмітив, це посіви сої і гречки. Крім того, є невеликі посіви у нас таких культур, як редька олійна, я маю на увазі невеликі там гектар до 2 гектарів. Крім того, у нас є значні, ми вивчаємо на сьогоднішній день по госдовірних тематиках з такими компаніями, як БТУ «Центр», вивчаємо різні інокулянти, це на сої, квасолі, нуту і горохові. Тому що на сьогоднішній день зараз більше приділяють увагу мікробіологічним препаратам, стимуляторам росту, бактеріальним препаратам, щоб менше закислювати ґрунти мінеральними добривами. Окрім сортового насіння, велика увага приділяється дослідженню натуральних добрив, які і землю не забруднюють, і врожаї підвищують. Окрім українських та європейських виробників, Вінницький національний аграрний університет налагодив співпрацю із Білоруссю. Використовували їхні препарати для позакореневого підживлення сільськогосподарських культур, для обробки насіння. Ми визначили найбільш перспективні варіанти, які ми можемо вже запропонувати виробництву. Ну, перед тим ми цього року хочемо їх ще випробувати вже на виробничих посівах на більших площах, тому що досліди, які ми проводили, були дрібноділянкові. Ми напрацювали певні варіанти, найкращі, і ми тепер їх будемо випробовувати на більших площах. Якщо вони зарекомендують себе так само добре, як того року, ми будемо їх пропонувати виробництву, а відповідно підвищиться продуктивність сільськогосподарських культур. Різні фірми виготовляють мікродобрива, регулятори росту рослин. І от наша задача, як науковців на факультеті, наша задача скомпонувати ці препарати, визначити найбільш перспективні варіанти і їх запропонувати товаровиробникам. І досить, я вам хочу сказати, досить велика і зацікавленість товаровиробників, вони приїжджають на різні семінари Дні поля, вони цікавляться і вони просять нас, щоб ми визначили найбільш перспективні варіанти, щоб вони могли у себе на господарствах їх застосувати. На полях, які нині використовують студенти аграрного, в якості піддослідної ділянки кипить робота. Хлопці та дівчата захоплені посівною кампанією, адже наш золотий фонд – наші землі. І саме через аграрний сектор Українська економіка може стати на ноги. А на сьогодні у мене вся інформація. Дякую, що були з класною роботою. Побачимось рівно за тиждень.